Вони посіли призові місця у командному поєдинку, а сьогодні прийшли до нашої студії. Зустрічайте чемпіонок Анна Кучерова, багаторазова чемпіонка України, призерка міжнародних змагань з тхеквондо, і Ліана Калінова, чемпіонка Дніпропетровської області та України з тхеквондо. Дівчата, рада вас бачити. Ну і, звичайно, вітаю з перемогою. Дякую, так, що на сьогодні, коли ви вже повернулися, то можна сказати, що ось він стався, той момент, коли отримались бажані результати, так? Так, ну, давайте так. З вас почнемо. Що було? Що на змаганнях там найскладнішим для вас здалося? Ну, на мою думку, найскладніше було це якраз коли я виходжу перед спарингом, та це було найскладніше, тому що перебороти себе та показати, що я не боюся свою суперницю. А що можна було боятися суперниці? Ну, така була сильна. Так, страшно було? Ну, перед кожним спарингом є якась нотка страху, то що ти програєш, чи сильно получиш, таке є. А, получиш, так? Ну, тобто отримати таке, можна. Так. Це такий суворий спаринг, коли дівчата викладаються на повну силу і може не туди вдарити, куди треба. Ну, так? Є у вас захисні елементи, чи шоломи, чи що? Так, є шоломи, фути, перчатки, щитки, капа. Угу. Але все одно страшно, що можна якось через той шолом таки отримати. Угу. Так. Чи є заборонені прийоми якісь, так, от Ліляна, так. Які заборонені? Не можна бити ніж поясу. Щоб не попасти в пах. Угу. Дівчаткам також не можна, так? І ще куди не можна бити? По колінам. По колінам теж? Так. Угу. Якщо помітили, якщо не помітять, можете, бувало таке, що не помітили? Так. Так, бувало. А ви потім, мабуть, дуже ображаєтесь, що так сталося, і кажете, що там підсудили комусь. Ну, так, коли буває як, таке. Якщо ти виграв, то нема проблеми. Якщо програв, то це іноді. Ну, іноді буває. Дуже недобре, що так сталося. А взагалі, як у нас з суддівством, на ваш погляд, судді професійні на сьогодні в Україні, вони відрізняються від міжнародних рефері чи ні? Не сильно, але є різниця. А в чому? Коли, наприклад, там більш спеціалізовано, там більш, якщо в Україні можна поставити суддю, яка перший раз є, а от на якомусь чемпіонату Європи там поставлять суддю, яка професійно вже та довго займалася цим. Угу. Тобто там, мабуть, краще. Так. І ви, коли виходите вже в спаринг, ви розумієте, що там точно не будуть засуджувати, там точно буде перемога, якщо вже вона ваша, то вона 100%, так? Так. Правильно? Угу. А які перемоги вам вдалося зробити і були для вас найскладнішими? От Ліляна, так, трошечки розкажи такі. Про це. Найскладніші були в Бучі. Я проігрувала і на останній секунді забрала бали і виграла. Та ти що? Це за секунду ти все зробила, щоб виграти? Ну, останні 10 секунд. Останні 10 секунд. А що ж ти такого можна було зробити, щоб попадання. За останні... Попадання в голову, ногами, руками і виграла. Нічого собі. Це ти так тренувалася? Так. І знала, що так можна зробити. А якби не вистачило того часу, то все, програла б. Ага. Ну, це бачиш, так ризиковано досить таке робити. Угу. Я думаю, що це так, може, випадково сталося, більше не будеш. Чи будеш повторювати такі випадки? Ні, не буду повторювати. Справді, наші результати нам даються завжди. І навіть якщо перемога сталася або невдача, то для нас це теж перемога. Так. Особливо, якщо була така серйозна невдача, а хотілося отримати перемогу. Чи так. Бували такі, ну, на твоєму шляху, наприклад? Ну, на моєму шляху була така ж сама ситуація, історія, ситуація, так? Угу. Коли там на 3 секунди я попала в голову ударом та суперниця впала, то в нас зрівнявся счет, то була доповнительна секунда. Угу. І тоді я змогла виграти. Це так здається на перший погляд, що нічого. А дівчата, які займаються так серйозно професійно спортом, ви, мабуть, дуже сильні, так? Так. От як ви серед своїх одноліків почуваєтесь, серед однокласників? Ну, серед однокласників я ніколи не показую свою силу. Не можна тобі просто.
Так можна, чи та не можна, там немає різниці. Я не буду показувати серед однокласників. Я тільки на змаганнях та на тренувальні. А вам це допомагає, заняття таким не дівчачим видом спорту? Це ж постійне тренування, це треба силу вкладати. Окрім того, що ви в спаринг йдете, ви ще й повинні фізично бути досить таки витривалими. Як в житті? Це плюси? Якийсь бонус вам це дає? Мені дає, тому благодаря тхеквондо, благодаря моєму тренеру, я змогла зберігати все. Я змогла і я стала більш спокійною, тому що якщо раніше, то було. Вот. А от зараз я більш спокійний такий чоловік, і мені воно дуже допомогло зберігати там фігуру, і я дуже хорошо. А що ти ж така, мабуть, і була завжди? Чи зараз стала стрункішою? Якщо б я не пішла на тхеквондо, я була більш за розміром. Більше була б за розміром? Ну, можливо, не знаю. Насправді, дівчата, які займаються спортом будь-яким, вони досить такі підтягнуті. Вони вже займаються чимось, і не тільки, і хлопці також. І у вашому віці це тут такий добрий приклад, коли ви можете своїм одноліткам показати себе, і щоб на вас рівнялися. Тому що сидіти за комп'ютером цілими днями, то, мабуть, гірше. Не виходити нікуди, а зараз більшість молодих людей так і роблять. А у вас є вже мета, ви чимось займаєтесь постійно в русі і себе тримаєте в формі, так можна сказати, так? А як починається ваш ранок? Чи є навантаження якісь, які ви з самого початку вже собі робите? Я знаю, що в мене є тренування у воскресенье, у мене там з утра є тренування, але так звичайно я з утра не займаюся. Ага, трошки відсипаєшся, біжиш у школу, так? Так. Зарядка і щось таке, то ти цього не робиш, так, Ліліан? А ти? Ні, не роблю. Теж не робиш? Кажуть, що це може з віком прийде, з часом, коли захочеться робити зарядку кожного дня, там зранку трошки невеличку розминку, так, щоб бадьоро себе почувати на увесь день. Так, а далі тренування то само по собі, то воно буде ввечері, чи буде в день, чи коли там буде, за вашим розкладом. Але день рекомендують так починати. Тут, я думаю, ви спортсменки, ви самі краще, можливо, знаєте, як це треба робити. Ось ви на змаганнях вже брали участь, Україна вам далася, так? Дніпропетровська область отримала почесне третє місце серед усіх 15. Тобто результат непоганий. Розкажіть трошки, що вам довелося робити. Ось ми бачимо цю таблицю, почесне третє місце посідає Дніпропетровська область. І в командному заліку ви теж отримали дуже непогані результати. Команда з кількох людей складалася, і як це все відбувалося, в якому місті? Розкажіть про це трошки. Чемпіонат України. Хто з вас, дівчатка? Вона вчаствувала. Будь ласка, так, Ліліан? Розкажи. Вже не сваріться. Це командне. Командний спаринг? Так, не сваріться вже, розкажіть, як було. В командних спарингах в кожній команді по 3 чоловіка. Так, і між собою ви якось, з ким ще довелося боротись? Наприклад, я вихожу, і вони вибирають суперника. Ми деремося, очки, наприклад, я виграла, а нам засчитують очки. Виходить другий суперник, і ми вибираємо вже. Вони деруться, і так, хто виграв. А як вибираєте? Слабшого когось? Ви серед них немає ж, мабуть, слабших? Так, на перший погляд. Чи як? По-разному буває. А як хотілося б? Щоб ми були сильні. Це звичайно. А як же знайти того суперника, який для тебе, наприклад, буде підходящим? По поясу. Так, дивишся, чи він слабший за поясом, так? Так. І обираєш його? Ні, ми не вибираємо. Вони, так, я зрозуміла. Тобто така собі, знаєш, суперечка вже командна, але треба перемогти. І оце там ти показала результат на останніх секундах? Ні. Ні? В інших змаганнях? Так. Коли вже тобі? А міжнародні змагання, ті, які розказувала ти тільки, що міжнародні змагання, вони ще складніші, так? Там командні теж були заліки, чи ні? Ні, не було. Можна ж участвувати одновременно і в просто спарингах, можна і в командних участвувати, можна і в тулях, можна і так участвувати. Тому
Там и на этих, если я участвовала только в спаррингах, то она уже участвовала и просто в спаррингах, и командных, и тулях. Угу. То это ж бывает по-разному. А як для спортсмена краще? Мати лише особисту кар'єру і мати спаринги з якимось чемпіоном теж? Чи брати участь в командних зборах? Як для спортсмена було би краще, на ваш погляд? На мій погляд, також можна ще і так робити. Але, ну, на мій погляд, ще, якщо це совмістити вместе, то це теж так можна, тому, мені здається, і той варіант угу. можна. Більше, мабуть, розвиває, так? Дає так. Можливостей. Бо якщо ти тут маєш досвід, а ще в командних ти добираєш і іншого досвіду, який дає тобі можливості розвиватися як спортсмен. Дівчатка, а ви надалі плануєте кар'єру спортсменок? Чи так. Це вже все буде, так? Так, хочу виграти в чемпіонаті міра. В чемпіонаті світу. А що тобі для цього треба ще зробити? Потрібно більше уверенності в себе і стремління. І все? А які бали? Де треба брати ж участь в якихось змаганнях, кудись їздити? Ну, скільки так. ще кроків треба пройти для того, щоб мати той результат? То, що ти будеш займатися, я в цьому не сумніваюся. Звичайно, наполегливість, цілеспрямованість, все це буде. А які кроки треба для цього зробити? Треба участвувати во всіх соревнованнях, які можливі. А скільки їх переважно на кожну людину? І, ну, от, наприклад, цей рік він видався такий не дуже добрий для усіх спортсменів, тому що ковід, десь були країни якісь закриті і так далі, і так далі. Тобто не було такої можливості. То зараз вже починають з'являтися, і ви, можливо, плануєте поїздку. Куди ще можна буде поїхати? Поїхати на Кубок України. Ні, во Львов поїхати на Кубок. А що там буде за змагання? Ну, це там зараз ви отримали... Там чемпіонат України, там кубок. Там за... Кубок Європи, по-моєму. Ні, в Львові не кубок Європи. Там, виходить, це так. До, я так розумію, до 11 років там буде кубок чемпіонат. Чемпіонат України, а от те, що старше, ну, там... Йде вже кубок, я так розумію. Угу, так, зрозуміло. Тобто ви вже націлені на те, що треба поїхати у Львів і там перемогти. Так, а так. що там буде, які змагання, то вже розберетесь по місці. Так. Ваш тренер, мабуть, вам підкаже. Скільки вам випадає на долю змагань кожного разу, ну кожного року? Як ви виїжджаєте, як ви вчитесь? Як ви взагалі можете і вчитися, і займатися спортом так серйозно? Ну, в мене вдається так, що просто розподіляю, якщо школа там з утра, а тренування ввечері. Там я це суміщаю, це дуже так. Для тебе підходить? Так. Угу. А в тебе як виходить? Це ж скоро ж буде тебе школу закінчувати. Треба ж так. буде подумати і ще куди поступити, так? Як розпланувати собі свій робочий час, щоб готуватися до ЗНО? Тобто, насправді, багато таких задач спортсмени, вони можуть приділити достатню увагу і спортові, і навчанню? Так, можуть. Як розпланувати ваше навчання? Ви добре вчитесь, дівчатка? Так, хорошистки. Молодці. Тобто спортсмени кажуть, що спортсмени взагалі настільки організовані, можуть все встигати. І поставили собі за мету, і все виходить. Часто вас знімають з занять? Чи так буває? Доводиться їздити кудись? Ну, так, там, якщо буває. На одне змагання, там максимум я можу пропустити там 2 дні школи. Ну, це максимум. Угу. Ну і наостанок, дівчатка, хто підтримував вас найбільше на змаганнях, чи ви їздили з батьками, чи це тільки тренер з вами там вже вас бере за ручку і з вами поселяється в інших містах України і, можливо, будете їхати кудись іще в європейські країни, там отримувати перемогу? Хто? На змаганнях нас підтримували наш уважаємий тренер Олексій Сергійович і, звісно ж, близькі. Так, ваші родичі теж поїхали з вами? Так. Мама і тато? Так. Були. І оце мама дивиться, як тебе, як бідну дитину б'ють з усіх боків, як вона там когось. Чи мама вже звикла?
Я думаю, моя мама дивиться, як я когось б'ю. Так, зрозуміло. Ну, дівчатка, я вам бажаю перемоги. Звісно, отримати те, що ви хочете в своєму житті. Можливо, це буде там чемпіонат Європи виграти, можливо, чемпіонат світу. А найбільша перемога – це перемога над собою. Якщо ви зробите крок, який буде кращим за той, який був попередній, то це вже буде для вас дуже велика перемога. Дякую, що прийшли, дякую, що принесли з собою ці всі медалі, показали командні заліки, результати. А ці медалі зароблені дівчатами, потом і кров, як то кажуть. Так, все змогли і зробите ще більше, тож дуже вам вдячна, що ви сьогодні прийшли до нашої студії. Усім хочеться побажати здоров'я, міцного і теж, щоб кожен із вас займався спортом за можливості. Звичайно ж, зараз вже тепло на дворі, тож виходьте і отримуйте насолоду від усього, що є навкруги. А ми зустрінемось з вами вже у понеділок о 13:30. До побачення. До побачення.